Сьогодні 22 число грудня. Я був на Віччі, там нарешті, через два тижні після того, як це варто було зробити, проголосували за якусь раду національного порятунку чи щось таке під назвою Майдан. Туди включили більшість людей, яких я не знаю, але що не дивно, що я не можу всіх знати, але там щось близько 20 людей. Ну, я почув Положинського, що вже непогано, що він там. Отже, але що, якби це трошки перекликається з моєю пропозицією. Яка моя пропозиція? Треба підготуватись тим опозиціонерам, якщо вони дійсно хочуть взяти владу в свої руки і не втратити довіру людей, їм треба підготуватись, було вже давно це робити. Можливо, це робиться в якимось чином, але провести роботу з силовиками, провести роботу з районними радами, обласними радами, міськими радами, усюди, де тільки можна, принаймні у Батьківщини дуже розгалужена мережа своїх відділень, у Свободи на Заході хороша, за тим, щоб що їм прямо оголосити, що ми збираємося. Я думаю, що це не варто взагалі приховувати, бо все одно таку масштабну роботу неможливо приховати. Що ми збираємося створювати свій тимчасовий уряд, ставити існуючий уряд поза конституційним, неконституційним і, виходячи з 5-ї і інших статей Конституції, вчиняти народовладдя, на народному віче прийняти тимчасовий уряд і щоб цей тимчасовий уряд перебирав на себе повноваження. А районні, сільські, обласні, місцеві ради визнавали цей уряд як уряд народної довіри, ну тимчасовий, зрозуміло, уряд, до голосування, щоб вони його визнавали. І таким чином всім, хто хоче скинути існуючу владу, буде на кого спертися. Бо зараз така ситуація, що крім цієї небажаної влади, є тільки вона легітимна. І протестним настроєм по всій Україні нема кого підтримати в плані мирного перебирання влади. А так, якщо заручитися хоча б нейтралітетом силовиків в центрі, підтримкою силовиків на Заході, які теж виступлять в день оголошення цього тимчасового уряду, виступлять з підтримкою цього або хоча б з нейтралітетом, то це вже дасть розуміння того, що силою це душити безваріантно. Ну, звичайно, ризик існує завжди, ну, але щось треба робити. Отже, після такої підготовки, я думаю, тиждень на цю підготовку вистачить, а може навіть і за 5 днів можна зробити, усюди, де тільки можна, заручитися цією підтримкою і в суботу оголосити, тобто навіть не в суботу, можна в середу, наприклад, оголосити про те, що онлайн-голосування, кого ви хочете підтримати, можна провести по містам круглі столи для тих, хто не дружить з інтернетом, щоб від кожної області прийшла людина, наприклад, одна. Тобто кожна область виставляє якихось кандидатів. Ну, тобто процедуру голосування можна зробити як завгодно, тут багато варіантів, не хочу озвучувати якогось одного. От, ну, це можна зробити відкрито і без проблем. І коли на уряді народної довіри буде, наприклад, 25, ну, може, до 30 ще якісь додаткові люди, 25 людей з усіх областей і ще 5 додаткових спеціалістів, то можна буде сформувати, можливо, хай 40 людей буде, щоб туди додати спеціалістів, які дійсно щось можуть робити. І таким чином легітимізуватися по всій Україні. І тоді вибивається стілець з існуючого уряду, таким чином, можливо, навіть підтримка західних, теж на Заході треба заручитися підтримкою. Іде блокування, якщо Захід підтримує, іде блокування рахунків і всього іншого існуючої влади,
іде з заходу визнання тимчасового уряду як легітимного, і якщо вони і тоді будуть опиратися, ну тоді вже, я не знаю, хоч бери до війська НАТО, от. Але отакий варіант я бачу. Ще, як додаток, я хочу висловити думку про системи виборів. Одна з проблем наших – це недосконала демократична система виборів, де одна людина – це один голос. Отже, що пропонується навзаєм? Є одна коротка ідея, яка мені теж сподобалась, не моя, де людина пропонує видавати всім, хто хоче продавати свої голоса, єдиноразово $1000. І людина просто не ходить на голосування. Робиться там помітка в паспорті, в базі даних, і людина не ходить голосувати, але отримує $1000. Ну, можна там 5 тисяч гривень, наприклад, там 10 тисяч гривень. Але якщо вона колись захоче, то вона вже викуповує це там 5-10 разів дорожче має заплатити державі, щоб отримати своє право голосу назад. Можливо, я думаю, що цю систему можна зробити таким чином, що молода людина може по молодості гречканути, а потім пожаліти, але дуже дорого викуповувати. Можливо, зробити так. Продаєш голос, отримуєш 10 тисяч гривень, і кожен рік це там на 1000 гривень дорожче стає. Поки ще молодий, якщо захоче, швидко зможе викупити, ну а в старості вже не важливо. Ну, таке. Значить, така процедура, щоб позбутися тих, хто продає свої голоси. Бо, як показує практика, це дійсно дуже значний відсоток населення. Ну, в Києві це доходить до 20%, я так думаю. От, значить, потім моя пропозиція, яка вже докорінно міняє всю систему. Це система, де можна покращити, яка стимулюватиме людей ставати краще і тих, хто хоче йти до влади, теж ставати краще. В чому, яка вирішується проблема? Вирішується проблема того, що ми зараз маємо систему, в якій що професор, спортсмен, гарний сім'янин, забезпечена людина, сумлінний платник податків, я не знаю, що ще, просто талановитий майстер і робітник, який має там дуже багато зроблених робіт і якийсь внесок в суспільне благо, в особисте благо і так далі, має такий же самий голос, як і, я не знаю, крадій, вбивця, наркоман, гвалтівник і просто хто-небудь, ну, самий поганий. Тобто у них вплив на те, хто буде при владі, однаковий. Наскільки ти розумний, хороший, неважливо, ви всі в однакових умовах. Мені здається, що це якраз спонукає владу просто мати маніпульовану більшість, і влада не зацікавлена в тому, щоб населення було розумне і взагалі, щоб воно було якесь самостійне. І це спонукає просто робити біомасу, якою можна маніпулювати. Це уникається так, що проводиться референдум, на якому люди обирають, ну, перед референдумом йде змагання програм про те, яким ми бачимо взірцевого громадянина. Взірцевий громадянин має мати якісь властивості. Ну, це можуть бути параметри, що він там платить стільки-то податків, або просто заробляє стільки-то. Там у нього здоров'я хороше, у нього там сім'я, діти. У нього, може, живе в екологічно чистій зоні, от, там, відновлює, сажає дерева. Там. В принципі, це може бути море параметрів. Але ці параметри мають бути якось реалізовані в реальному житті. І от робляться конкурси на програми по всій Україні. Будь-яка людина, організація і т.д. може запропонувати свою програму одразу з практичним важелям її реалізації, як це може бути реалізовано. І от іде змагання цих програм по всій Україні. Потім через там півроку, три місяці вибирається десяток або 15 найкращих програм, які можуть вибрати голосуванням, інтернет-голосуванням, наприклад. Бо, ну, якщо не інтернет-голосування, то
інші варіанти можуть бути більш ускладнені, хоча, ну, неважливо. В общем, вибирайся якось теж прозоро десяток найкращих програм. Потім цей десяток програм виставляється на загальний національний референдум, який по звичайному принципу проходить, за звичайними правилами. На цьому референдумі виграє якась програма, яка і йдеться базовою на найближчі 5 років. От. Потім по цій програмі йде оцінка виборців. Тобто, в чому принцип? Оцей ідеальний зразковий громадянин – це громадянин, який може набирати кількість голосів. Наприклад, людина, по факту того, що вона людина, вона вже має один голос. Але якщо, як приклад може бути, людина має сім'ю і дитину, і ще один голос, там, дві дитини, ще один голос. Ну, я думаю, за три і більше вже можна не давати. Ну, наприклад, да? Або там з п'ятої вже не давати. Якщо ми хочемо збільшувати населення, то можна і за третю, і за четверту давати. Потім, якщо у людини гарне здоров'я, вона теж може мати один голос. А можна за це і не давати. А якщо людина має якісь літературні досягнення, робочі досягнення, теж. Тобто людину можна боніфікувати цими голосами. Але, звичайно, має бути якесь обмеження, там один голос як мінімум, 10 голосів як максимум, або 5 голосів як максимум. І потім, врешті, програма, яка от довела людям, що вона найкраща в цьому плані, який є зразковий громадянин, і як це реалізується, найреалістичніше. Потім за цією програмою йдуть вибори в районі, там міські ради і так далі. Тобто всі депутати вибираються, тобто всі виборці проходять цю, до речі, теж виборців і по інтелекту можна перевіряти, чим вищий інтелект, теж бали можна давати. От, всі виборці проходять по цій програмі, голосують, і відповідно люди, які більш ближчі до зразкового виборця, вони мають більший вплив на те, хто прийде до влади. І відповідно зрозуміло, що більш ідеальний громадянин це буде той, який там сильний, розумний, творчий, з трудовими досягненнями, з дітьми, гарний сім'янин і так далі. Ну, тобто, я сумніваюся, що хтось запропонує якусь програму там, де це буде за булдига, там і так далі. Зрозуміло, що це буде позитивний образ. І чим більш близька людина до цього позитивного образу, тим більше вона буде мати впливи. От. І таким чином вже до влади, люди, які йдуть до влади, вони будуть розуміти, так, бухарики, бюджетники і всі інші, яким ми легко маніпулювали, вони вже мають менший вплив набагато, чим раніше. Тепер нам треба боротися за голоси сильних, розумних, красивих, творчих і так далі. От. І сім'янинів. Тому і політики будуть переорієнтовані на роботу не з дебілізації виборця, а на роботу так, щоб дійсно сподобатися людям, які можуть критично мислити, і господарі, і так далі. От. Тому покращуються і політики, ще навіть до виборів, і виборці, і таким чином до влади приходять більш достойні. Потім через 5 років, я думаю, що обов'язково треба буде знову зробити конкурс, знову досконалити цю саму систему, хто ж у нас є зразковим громадянином, як це все реалізовувати, знову вибори зробити, і, ну, і можна кожен раз реалізовувати шляхом загального референдуму, аби щось покращувалося, ну, ця система вдосконалювалася. Зрозуміло, є корупція, є багато чого, але ми і так з цим живемо, і щось робити треба, кудись рухати. Система демократії, яка є зараз в Європі, наприклад, до якої ми зараз йдемо, планомірно це можна помітити, вона начебто хороша, але ж знову ж таки, оця одна людина, один голос, це мінус, який працює в усіх суспільствах, і в Європі люди тримають владу на такому відносно короткому повідку завдяки тому, що вони дійсно бастують постійно. Подивіться, в усіх країнах
дуже сильні забастовки з стріляниною, коктейлями Молотова, з усіма такими бойовими діями регулярно відбуваються. Не проходить 5 років, щоб в якійсь країні дуже сильні заворушення не були. А зараз чим далі, тим частіше, вже 2 років не проходить, щоб чогось такого не було. Тобто при демократії людям постійно треба наступати владі на горло, коли влада зажирається. А при демократії влада автоматично зацікавлена зажиратись. Тому просто це як антикорупційна схема, яка має себе працювати. Я хочу цю схему, звичайно, опробовувати на чомусь маленькому і працюю над цим. Дуже радий буду людям, які зацікавить, які захотять разом її втілювати і співпрацювати. Запрошую до співпраці сільських голів, міських голів, на чомусь невеличкому було б хорошо її перевірити. Тобто готовий працювати над цією системою, її вдосконаленням і втіленням. Наскільки я можу працювати, настільки і готовий. В титрах мої координати. До побачення.